Село Бесідка. Колгосп імені Щорса. Село Брилівка. Колгосп праця Леніна. Село Василиха. Колгосп імені Чапаєва. Село Гейсиха. Колгосп Авангард. Село Гостра Могила. Колгосп Росія. Село Журавлиха. Колгосп Червона Зірка. Село Іванівка. Колгосп Прогрес. Село Красилівка. Колгосп Ленінський шлях. Село Кривець. Колгосп імені 1 травня. Село Попружна. Колгосп імені Чкалова. Село Розумниця. Колгосп імені 13-річчя жовтня. Село Сніжки. Колгосп Дружба. Село Станіславчик. Колгосп імені Калініна. Село Ясенівка. Колгосп Арсенал.